Дорога громадо, цей крок, який зробив університет і українське студентство, це ще один крок до відновлення історичної справедливості, справедливості по відношенню до людини, яка стояла у основі будівництва і створення одного з кращих університетів нашої України. І наш університет це не просто пам'ятка архітектури, ці стіни мають дух. Ці стіни мають силу. Ці стіни творили історію і творять майбутнє. І ця людина, хто є першим ректором нашого університету і депутатом австрійського парламенту, тобто буковинець чернівчанин, був депутатом парламенту Австрії. Я вас можу запевнити в тому, що настане час, коли буковинці і чернівчани будуть депутатами Європейського парламенту. І настане той час, коли Україна стане частиною Європейського Союзу, і але до цього часу нам треба йти всім спільно і так само йти, як перший ректор університету, який вірив, який знав і який добився. І якщо ми віримо і знаємо і хочемо, то ми обов'язково доб'ємося. Слава Чернівцям і слава Україні!